отримала три автомобілі, рефрижератор. Зараз мова йде про зупинку часу, про контрпіційність. Ми хочемо сьогодні, дякуючи вам, показати приклад для всієї України. Надзвичайно важливо, щоб ви зрозуміли, що в межах України пересуваються 19 екіпажів гуманітарного проєкту на шляхі. Десята окрема гірсько-штурмова бригада доставляє тіла загиблих військовослужбовців тим транспортом, який надала громада Івано-Франківщина. Сьогодні ми у вас, ми хочемо подякувати Коломійській громаді за розуміння важливості, за надання допомоги в цьому важливому питанні. Я хочу сьогодні сказати дякую всім і кожному громадянину вашої громади в особі міського голови. Я хочу попросити вас. Сучасне українське військо – це я, кадровий військовий, це військовий комісар, це мобілізовані захисники України. Дозвольте від нас трьох, пане голово, вручити вам відзнаку командувача військами оперативного командування «Захід» генерал-майора Сергія Фідова і вашій особі подякувати кожному громадянину вашої територіальної громади. Зараз попрошу всіх стати. У нас є традиція. Кожна родина захисника отримує державний прапор України. Сьогодні ми хочемо саме з рук мобілізованого офіцера вручити цей прапор вам, нашій сім'ї, яка розуміє і робить все для того, щоб родини, матері, дружини побачили своїх синів. Будь ласка. Слава Україні! Дякуємо вашій сім'ї. Сьогодні дуже багато камер, я прошу вибачення. Це не піар, це для прикладу. Я хочу, щоб, щоб кожна громада, не тільки Франківщини, а Сумщини, Луганщини, Чернігівщини, взяла з вас приклад. Тому, громада, я вам дякую. Низький уклін від кожного солдата, офіцера та генерала Збройних сил України. Честь маю. За що дозволу, ми залишимо вашу залу. До побачення. Дякую вам.